Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Роботи цієї художниці відображають внутрішній світ людини у війну. Це створення великого проєкту під назвою «Нація». Роботи з цього проєкту вже були на виставці у Києві. Сьогодні художниця у нашій студії. Це Іра Африка. Дуже дякуємо, що ви сьогодні у нас. Іра, знаємо, що зараз ваші роботи на виставці. І в Дніпрі також можна подивитись на них. Але сьогодні будемо говорити про вас як особистість, про художника, про саме той внутрішній світ, який ви маєте і яким ви хочете ділитися. Що для вас мистецтво взагалі? Ну, мистецтво... На мою думку, мистецтво – це коли автор може донести свою ідею, і неважливо навіть, як його сприймуть, як його зрозуміють, головне, щоб він сам відчував, що він зробив все максимально для того, щоб донести свою ідею, але при цьому ще й розкрив найефектнішим образом красу матеріалу. Оце для мене мистецтво. Чи мистецтво зараз сучасне відрізняється від того бачення, яке було? Адже все змінюється дуже швидко. І треба, мабуть, мати саме той швидкий розум аналітичний, який буде все це змінювати. Може бути, але я думаю, що зараз на нас дуже-дуже сильно впливає війна. Ми все, що зараз ми робимо, на мою думку, має працювати на те, щоб ми об'єднувалися, щоб ми підтримували один одного. І для мене сучасне мистецтво – це все, що працює на допомогу нашим людям, все, що працює на допомогу нашим воєнним і військовим, все, що допомагає нам вистояти. Оце сучасне мистецтво, ну, як на мене. Іра, а чи ось той проєкт «Нація», от, про великий, який вам вдалося втілювати, але ж команда була з вами також, от що саме там ви зробили і який внесок є вже для українців? Справа в тому, що той проєкт, він виник дуже недовго після початку повномасштабного вторгнення. Хтось на якомусь телеканалі сказав, що ми такі українці, ми такі класні, ми протистоїмо ворогу, тому що у нас такі гени. І я так задумалась, що я з цим не погоджуюся, тому що в нашій, в Україні живуть багато людей, у яких інші гени. Є гени, наприклад, люди, котрі були народжені в Росії, є євреї, є армяни. І ми всі зараз стоїмо за нашу країну. І мені захотілося зробити якийсь проєкт, щоб він показав, що не в генах справа. Справа в нашій свідомості себе як громадянами. Справа в нас, як в нашій людяності, в нашому відношенні до нашої країни, в тому, як ми приймаємо культуру. І тоді вже можна казати, що ми українці не тому, що гени, а тому, що ми це прийняли, ми це здобули. І може в когось воно і дійсно гени, і хтось щасливий бути українцем там в 145-му поколінні. Але також є багато людей, котрі мають інші гени, але вони так само і вмирають на фронті, і працюють в тилу, і займаються волонтерством. Ми маємо розуміти, що українці – це поняття не територіальне і не генетичне. Це розуміння себе однією нацією, розуміння і прийняття культури нашої країни, і звісно, прийняття мови нашої країни. Це дуже важливо, і я на кожному кроці про це кажу. А як ви донесли цю ідею? Ідея була в тому, що мені захотілося, я створила таке умовне суспільство, воно зроблено зі 120 масок керамічних, і ці маски, вони ніби ростуть на різних деревах, вони всі різні, і тобто виходить так, що вони різні родові дерева, і різні родові дерева, але вони всі об'єднуються, вони всі оці маски і дерева, вони розуміють свою культуру, вони підтримують один одного і таким чином створюють цю націю. Одну частину цього проєкту ми показували вже в Києві разом з чарівною художницею Олександрою Кришовською. Ми робили спільний проєкт, він мав назву «Наспіл». Саша працювала з тканинами, а я з керамікою. І воно дуже добре поєдналося разом, і ми змогли висловити те, що ми відчували, те, що ми хотіли донести до наших глядачів. Це було просто прекрасно. А зараз в нашому будинку мистецтв я також приймаю участь з частиною цього проєкту, і
Тут деякі дерева, вони претерпіли оновлення, тобто переосмислення якесь, і є зовсім нові також експонати, які виставляються в будинку мистецтв. Але є ще парочку робіт, над якими працюю, тобто може колись я зберу це все в один проєкт і покажу це все одним. До нашої студії ви також принесли ще свої роботи. Тут цікава така пара. Да, розкажіть це, про неї. Це умовні Адам і Єва в Києві. Ми коли виставляли, коли ми робили виставку, Саша зробила чарівне дзеркало з тканини. І ці Адам і Єва, вони висіли над цим дзеркалом. І малася, у нас була така ідея, що це ми самі українці, ми дивимося в це дзеркало, і кого ми там бачимо? Ми бачимо там себе, ніби ми нові Адам і Єва, тому що зараз ми поновлюємо свою національну гідність, ми приймаємо культуру, і нарешті ми кажемо, що да, ми, як Адам і Єва, ми починаємо нове життя без цієї клятої русні. І ми бачимо, що тут справді видно, що це чоловіча така, ну, чоловіче обличчя і жіноче. Ось тут якраз цими лініями, ну, я не знаю, чи видно вам з екрану, але дуже чітко прослідковується ось така надбрівна лінія і лінія носа. Ну, дуже класно. І жіноче також. І я ще не бачила, щоб так люди проявлялися, проявляли так обличчя, ну, так прописували, як ви це зробили. Ну, дуже цікава робота. Дякую вам, мені дуже приємно це так, чути. І ось так, бачите, ось як вони можуть висіти, як Адам та Єва. Нові, оновлені українські Адам та Єва. Ну, це така класна ідея. А у вас ще також є книги? Да, до 24 лютого я робила книжки-картинки, але після 24 лютого просто робити і далі книжки-картинки, це було, ну, нонсенс. І взагалі було дуже важко працювати в перші дні після 24 лютого. Я стала вирізати ліногравюри. І воно вийшло в такий ніби щоденник першого місяця війни. Він трошки наївний. Ми тоді ще вірили, що ми можемо достукатися до росіян. Ми тоді ще вірили, що ми можемо своїми посилами щось змінити в їхньому складі і в їхньому відношенні ставленні до цієї війни. Але то все було марно. І, ну, я вже залишила все так, як є, тому що це було пережити в кожен день. І він такий трошки наївний, але... Насправді тут багато чого перегукується з думками людей, які також ми всі переживали ці події. І тут для усіх це знайомі, знакові роботи, і тут ми багато чого бачимо. З самого початку це і жаки, оті, що стояли. Тобто ви все тут зобразили від початку і аж до якого періоду? Це один місяць, тому що кожен день тоді він був, ми жили просто тоді з новинами. Ми прокидалися, ми одразу включали. Це без світла, ось тут без тепла? Ні, без світла, без тепла, це вже було далі? Трошки пізніше. А це присвячено волонтерам, котрі підтримували всіх нас, котрі підтримували один одного, робили один одному каву, чай, приносили якісь смаколики. Ну, воно таке... Ну, дуже тяжкі, до речі, роботи. Тут є такі у вас, що насправді важко навіть пережити. Ну, тоді це все дуже сильно було, дуже боліло, і хотілося про це все кричати, розумієте? І всім нам хотілося про це кричати. Я, звичайно, дуже щаслива, що в мене був така можливість таким чином висловити цю біль. А тут це ми бачимо, що... Це танк російський, що йде... Так, ну, це село, так? Да, так. Угу. Це коли поставили в Мелітополі фейкову голову, а нашого голову Андрія Федорєва вони тоді взяли в полон і поставили свою маріонетку. І, ну, це присвячено було Андрію Федорєву. Дуже я сподівалася, що його звільнять і все буде добре. Ну, тут справді майже кожен день він був, так. Кожен день цього першого місяця. У вас є опис до кожної такої гравюри, у вас є да, але він не супер такий... літературний, а скоріш аматорський. Але от виконано все в такому дуже гарному вигляді. Тут є справді професійні матеріали і дуже такий класний друк. Це вашим коштом це було видано? Да, я роблю книжки, я
поки що не працювала з видавництвами. Я це саме здат. Я друкуюся у Львові, роблю декілька примірників для себе, для друзів і для тих, хто хоче їх купити. І потім починаю робити працювати з новим проєктом. Тому я поки що не працювала з видавництвами. А видавництва, як вони взагалі дивляться саме на такі проєкти? Чи хотіли би вони видавати це більш в ширшому форматі? Не знаю, бо навіть не пропонувала їм ще. Насправді, для України це був би великий внесок, якби у нас в доступі були такі роботи. Ось, і те, що стосується пережитих подій кожного дня протягом місяця, це ми все бачимо зараз. І тут для усіх людей це справді пережито було дуже важко. І це не треба забувати, такі книги повинні бути. Ось, але ми повернемося зараз до теплішої тематики. Так, це коли вже стало трошки більше зрозуміло, де ми і що ми робимо. Коли ми вже трошки знайшли якесь своє місце в цій війні, тоді наша дніпропетровська поетеса, вона забажала залишитися інкогніто, вона написала декілька коротеньких хокку, і я намалювала квіти до тих хокку. Воно також начебто трошки наївне, але тут все, про що боліло. І про наших переселенців, і про тих, хто мав виїхати і залишити тут домівки, і про розлуку, і про біль, і про війну, і про сподівання наші, що все повернеться, і все ще буде добре. Промерзла осінь, маленька цвіте квітка, вогонь на землі. Ось так. Бачите, можна трьома словами буквально описати усе, що є на нашій українській землі. Да, це правда. Вищить сирена, страшно, порожньо, лише бавовна тішить. Ось так. Наш кріп окріп, розправив парасолі, очистить поле. Сподіваємось. Звичайно, так. Вірю ворожкам, гороскопам і прогнозам. Чекаю весну. Так. Ось, вінець і стерна обрали добровольці, коронації. Так. Рознесли смерчі по світу наші квіти, переселенці. Ось так переселенців побачила авторка, яка написала, а ви вже додали, як це виглядає. Да. Ми працювали окремо, вона робила окремо вірші, а я окремо робила малюнки. І потім вже ми поєднали те, що нам здавалось поєднується найкраще, і воно вже стало в книжку. Початок лютий, і ось квіт хризантеми. Я посивіла. Ми всі посивіли. За цей рік ми всі стали набагато старшими і дорослішими. Але цього не уникнути, коли в країні війна. Хотіла ще прочитати, ось тут мені найбільше, мабуть, сподобалося. Скидають ліси, камуфляжні кольори, на зло тримаюсь. Ось так. І тут один листочок дубовий такий, ну він залишився. Тримається. На гілці, так, тримається. Ну тут, знаєте, тут без гумору українці ж не можуть. Це, ну, треба обов'язково його додати. Але настільки він зараз проникливий, цей гумор, він може доторкнутися до будь-якої душі. Дякую. Німі свідки тягнуть руки, якби ж могли собою затулити дерева. Ось такі. Пильнують сонце соняшніків квіти. Увага, небо. Цікаво дуже. А ви знаєте, я ось так, Ірочка, дивилась на роботи, на усе, що ви бачите. У вас справді особливе таке бачення сучасного мистецтва. Ви десь його шукали, чи ви десь бачили щось подібне. Як народилися саме такі роботи у вас? Ну, насправді, мій шлях був дуже, дуже простим. Я вчилася останні 3 роки, я вчилася на ілюстратора і робила книжки-картинки. І просто коли вже почалося це повномасштабне вторгнення, то треба було виходити з якимось зверненнями до людей. Треба мовчати далі і зациклюватися тільки на книжках, картинках, ну це просто було неправильно. І коли ти хочеш щось сказати людям, то довелося вигадувати якісь форми, в яких люди захочуть тебе бачити і почують тебе, і зрозуміють. Тому що, ну, для мене дуже важливо саме звернутися до Дніпра, тому що Дніпро – це, по-перше, це моє місце. По-друге, коли я чую, наприклад, в Києві, що Дніпро – це периферія, мені так не хочеться це
це чути. Мені хочеться, щоб Дніпро було таке саме, як Київ, прям столиця і столиця. А як ви думаєте, чого нам такого не вистачає, щоб таке бути на першій лінії, в кращому розумінні цього слова, звичайно? В мистецькому плані ми ж про це говоримо. Да, я не думаю, що це питання, що нам чогось не вистачає. Просто потрібен час. Нам потрібен час, щоб ми усвідомили оці всі зміни, щоб ми переосмислили те, що для нас надважливе, і поставили собі якісь адекватні цілі, котрі будуть цілями і для нашої України. І коли ми так всі одразу будемо працювати на благо нашої країни, тоді ми станемо більш прогресивними, і все стане прогресивним. І мистецтво, і просте життя. Ну, насправді, Дніпро завжди таким був. Дніпро тут вібрав у себе усе такий щит український. І хто приїжджає до нас, хто вже тут оселився, то ті люди розуміють це і бачать. Да, мене трошки тригерить питання української мови в Дніпрі, тому що коли ти приїжджаєш в Дніпро і ти чуєш на кожному кроці російську мову, це просто не хочеться його чути. Але ми не можемо в один день отак взяти і все змінити, що і у нас почнеться Україна з якогось одного дня. Ні, це великий довгий процес. І хоча я великий противник цієї, так мовити, лагідної українізації, я вважаю, що ми всі маємо взяти і зрозуміти себе українцями. Але, звісно, що так не буде. Потрібно багато часу і розуміння. Без розуміння цього не буде. Але якщо ми будемо, я буду про це говорити, ви будете про це говорити, інші митці будуть про це говорити, потрошку, ми всі станемо, як той солений огірок, ми засолимо в тому розсолі, який потрібен нам. В одному. Да, в одному. Це найголовніше, так? А, Іра, це тут ті роботи, які були написані ще зроблені. Це мирні справи, так. От сімейна історія, наприклад. А, я так злегка покажу, як це ви робили, але я вам скажу, що в війну вони, ті, що з'явилися, вони нічим не гірші, звичайно, що вони інші просто. Дякую. Ось, і я так сподіваюся, що ще прийде час, коли ви будете працювати лише з такими мирними, добрими почуттями, так, які будуть нас усіх об'єднувати і охоплювати. І справді, що в Україні буде саме те, що ми зараз, чого ми хочемо всі, так, щоб справді українці були такими об'єднаними, щоб ми були кращими, щоб ми змінювалися, так, і справді розуміли один одного напівподихом. Ось так. Да, цього б хотілося. Хоча ми маємо визнати правду, що, скоріш за все, ця війна надовго, і навіть коли ми переможемо і звільнимо наші території від росіян і від окупації, навіть в той момент, коли ми все звільнимо, ця війна не закінчиться, бо росіяни нікуди не подінуться, вони будуть перегруповуватися, вони будуть все одно на нас нападати, вони все одно будуть нам заважати жити. Ми просто маємо змінити своє життя. Я не думаю, що вже ми повернемося до того часу, коли можна буде обмежитися тільки квіточками і котиками. Вже ми стоїмо в тому часі, коли ми маємо бути свідомими, коли наше мистецтво має бути свідомим, і коли ми маємо трошки відповідати за те, що ми робимо, і розуміти, хто ми. Ось це дуже важливо. Мені дуже важливо, щоб ми всі ставили собі питання, хто ми, про що ми, яку культуру ми несемо в світ. І за які, взагалі розуміємо ми, за які цінності зараз на фронті гинуть найкраще з нас. Оце дуже важливо. І коли ми це все будемо розуміти, коли ми приймемо це все, тоді буде більш мирне життя, але все одно ми будемо вже, я думаю, на багато років ще. Але свідомі, так? Але свідомі українці. Це важливо, це важливо. Звичайно. Іра Африка, художниця, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, що прийшли. Дуже вам дякуємо, що за роботи. І теж хочеться, щоб саме ті ваші отакі зараз свідомі думки, щоб вони дійшли до тих людей, які вас чують, які через вас можуть побачити справжнє українське мистецтво. Дякую, мені дуже приємно і приємно бути у вас в студії. І дякую, що ви зацікавилися. Ми про все це розказали, бо для мене було дуже важливо, що я можу ще раз поговорити з Дніпропетровським, з нашими січеславськими глядачами і поговорити про це, і відчути якийсь фідбек. Це супер. Дякую. Дякую, Ірочка. А ми зустрінемося за декілька хвилин.